Привіт! За весь час перебування у Німеччині я не бачила ні разу отакої кількості диковинок. Всі вони дуже гарні і в гарній якості, але, на жаль, я не знаю їхніх назв. Тому я пропоную вам поцікавитися красою, полюбуватися і написати в коментарях, як вони називаються. Буду вам дуже вдячна. Чекаю на коментарі. Дякую.